Броньовані ремонтно-евакуаційні машини та артилерійські установки. На схід постачатиме Львів. Міністерство оборони дало спецзамовлення танковому заводу. Ось цю броньовану ремонтно-евакуаційну машину почали ремонтувати лише вчора. Проте вже за 2 тижні вона буде на ходу у зоні АТО. Геть з Верховної Ради. Розформування комуністичної партії. Перший крок до засудження її дій. Фракцію КПУ заборонили. Львівські комуністи вважають незаконно. Гаражний розпродаж – порятунок. Автосотня та організація рабів до раю не пускають. Продадуть лоти «Зірок» задля військових. Перший лот на благодійний аукціон вже надійшов від львівської співачки Лілі Ваврин. Свої речі для розпродажу надала навіть її маленька донька. Підсумки дня у викладі наших репортерів. Це головні новини Львова. Вітаю. На схід голі і босі, без амуніції, бійців батальйону Львів відправляють в зону АТО. Вояки не мають бронежилетів і належної воєнної підготовки. Хто за це відповідатиме і чому їх кинули на призволяще? Дивіться далі. Клянусь! Можна і рішуче! Можна і рішуче! Не шкодуючи своїх сил і життя! Не шкодуючи своїх сил і життя! Боротися із злочинністю! Тиждень тому вояки батальйону «Львів» склали присягу у Верещості. Всі пафосно говорили про патріотизм хлопців і підготовку. Хлопці учаться, хлопці навчені, хлопці мають добрий базовий базис цієї підготовки. Знову ж до моменту, поки ми їх відправимо в зону антитерористичної операції, щоденно будуть йти тактико-спеціальні навчання, заняття з бойовою, спеціальної і інших видів підготовки. Тобто люди наші будуть підготовлені. Та насправді все це виявилось шитим білими нитками. Хлопці сьогодні їдуть на схід без належної підготовки. Серед них є люди, які лише раз стріляли на полігоні. Серед військових є чоловіки з епілепсією. Всі ці речі нам ексклюзивно розповів один із військових батальйону. Більша половина навіть таких, що є, що тільки перший раз на полігоні, бо постійно добирається. Значить, є, що більша половина зброї фактично не готова. Тобі ж спеціалісти її не перевіряли, як зі складу отримали, так і чорно в солідолі в смазках є. Наразі нічого абсолютно немає, тільки речі збирайте, а за що купуйте там аптечки, то все, сокири, лопати, ножовки, цвяхи беріть з собою. Все з дому беріть, позичайте гроші, робіть, що хочете. Більше того, зброя, яку видали воякам батальйону «Львів» калібру 5,45, а в терористів 7,62. Це означає, що їхні кулі міцніші і ефективніші. Та й що там про зброю говорити, якщо 70 вояків посилають на схід без бронежилетів? Спецзасоби, все будемо отримувати не по місці дислокації, а на виїзді. Також була пропозиція, хто боїться їхати на схід без нічого, можливо, у когось, як то кажуть, між ногами затрясло, то є можливість придбати бронежилети за 480, за $500. Натомість тиждень тому на присязі начальник обласної міліції говорив, що бронежилети купили на зібрані кошти. Але завдячуючи громадськості, ми буквально 2 дні назад забезпечили їх бронежилетами 4-5 класу захисту, шоломами, іншим спорядженням. Де допомога небайдужих громадян? Питання без відповіді, адже впродовж дня керівник обласної міліції так на наш дзвінок і не відповів. Христина Шевченко, Юрій Герасимов, головні новини Львова. А допоки сюжет готувався до ефіру, на зв'язок таки вийшов головний міліціянт області Дмитро Загарія, спробував пояснити нам, з чим бійці вирушають у зону антитерористичної операції. Я не буду ніяких коментарів давати щодо забезпечення, щодо часу, щодо дислокації. Ця інформація у вас невірна, абсолютно. Невірна. Невірна. Нам вояки брешуть. Вам не знаю, які вояки брешуть. Тобто всі вони забезпечені? Вони будуть всім забезпечені, всім необхідним. Будь ласка, якщо ми нікого не тримаємо, рапорт на стіл звільнений, вільний. На прямому зв'язку зі студією зараз наша Марта Когут. Привіт. То коли бійці батальйону «Львів» вирушають у зону АТО? І який серед добровольців панує настрій? –
Доброго вечора, Віталіку. Власне, у хлопців усіх бойовий настрій. Вони, врешті кажуть, дуже задоволені, що їх таки відправлять на схід, бо чекали цього майже 2 місяці. За цей час вони встигли пройти повний курс підготовки. Кажуть, зранку до вечора готувались, відтворювали бої, багато стріляли, навіть рили окопи і робили блокпости. Тобто, але хлопці досі не знають, коли їх відправлять. 240 бійців, це 4 роти, таки поїдуть на схід. Раніше планувалося відправити 2 роти, та все ж кількість добровольців збільшилась, і от, власне, їх більше 240 осіб. Марта, власне, от я бачу за твоєю спиною хлопців із батальйону, власне, ти з ними спілкувалася, який в них настрій, і чи готові до переїзду на Донбас? Власне, так, ми з ними всіма спілкувались. Хлопці дуже люб'язно і привітливі, дають нам коментарі, розповідають, що вони готові на всі 100, приїдуть лише з перемогою. Війни не бояться, противників не бояться і готові приїхати цілі та неушкоджені зовсім скоро. Отож, ось така от атмосфера серед бійців батальйону «Львів». Відчути її нам допомогла кореспондент головних новин Львова Марта Когут. Дякуємо тобі. А ми продовжуємо. Танки для АТО. Нову сучасну бронемашину «Дозор-Б» відтепер виготовлятимуть у Львові. На танковому заводі ремонтуватимуть військову техніку та створюватимуть нову. Все задля підмоги на гарячому сході. Таке держзамовлення від Міністерства оборони. Тож вже ж днями наші передадуть в пекельну зону відремонтовані двигуни для танків. У зоні АТО солдати майстрували подібні пластини з підручних матеріалів з ліжок. Тут до справи підходять професійно. Пластини допомагають не тільки вберегти броню танків, а й зберегти людське життя. Допомагає, щоб броню не прибили БТР. І коли граната летить, вона впивається, тут розбивається і хвиля вибухова розходиться біля броні. Вже кілька років військовий завод працював у півсили. Останні півроку замовлень взагалі не було. Тож і середня зарплата зменшилась до 3000 гривень. Виготовляли тут танки на експорт для країн Африки та Близького Сходу. Нарешті у липні від українського міністерства оборони отримали державне замовлення ремонтувати спецтехніку. Також у Львові виготовлятимуть найновішу розробку української бойової машини «Дозор-Б». Зараз йдемо активно підготовку для виготовлення нового легкого бронетранспортера «Дозор-Б». Якщо ви чули, ми маємо замовлення від інозамовника на цей, а також від Міністерства оборони. Виїзні ремонтні бригади ремонтують техніку не лише на військових складах, а й в зоні АТО. Через руки майстрів пройшли танки, БТР, евакуаційна техніка, самохідні гаубиці. Юрій побував у гарячих точках, готовий працювати і у 5 змін, аби допомогти нашим солдатам. Ремонтував чоловік і залишки техніки з Криму та з-під Волновахи. Піску в лісі, де було місце, де найменше місце, де можна стати, де можна сховатися, все береш ти ремонтуєш. Нічого страшного немає. Як нічого страшного? Тільки дурак не боїться. Страшно, але робиш. А хто має робити? Ми спеціалісти, ми це вміємо робити. Ми і повинні це робити, ми і то стараємося робити. Майстри розбирають до гвинтика та складають до 15 танків у місяць. Зараз працюють у 2 зміни, деякі цехи – у 3. Повністю машину зробимо з нуля. Останній етап для відремонтованої техніки – перевірка бою на танкодромі. А цього відновленого броньованого красення вже скоро відправлять на схід на підмогу нашим хлопцям. Ольга Зеліско, Олексій Шовковий, головні новини Львова. Транспорт для АТО. Львівські перевізники відправили на схід 29 своїх автобусів для потреб армії. Це приватний транспорт компанії, які здійснюють перевезення пасажирів усією областю. Свою лепту внесли різні АТП. Рухомий склад передали військкоматам. Автобуси вже прибули до зони бойових дій. Перевізники не приховують. На мобілізацію підбирали автобуси не з найкращих, бо не певні, що вони повернуться цілі та неушкоджені. Утім, запевняють, вони цілком на ходу. Перед транспортною мобілізацією над машинами почеклували техніки.
ймовірність повернення таких цих автобусів ну, є не надто висока, тому що ми знаємо, де вони знаходяться, в яких умовах вони експлуатуються, і жоден транспортний засіб не застрахований від того, що він може бути розстріляний, може бути підбитий. Автобуси знімали, зокрема, із міських рейсів. Керують ними тепер військовослужбовці. Те, що транспорт доїхав за призначенням, а не наліво, перевізники мають змогу підгледіти. Місце знаходження бусів фіксують GPS-трекери. Ми бачимо ВС-0346АА, стоянка. Він зараз стоїть, він не рухається, він знаходиться в зоні Луганська. Утім, перевізники твердять, містяни не повинні відчути незручності через відсутність частини автопарку на тих чи інших маршрутах. Є підмінні машини. Показують також щойно придбаний транспорт. Пасажири ж кажуть, навіть якщо і буде менше автобусів на вулицях, скаржитися не час. Ми готові на все, тільки щоб все було добре. Тут ми, коли над нами чисте небо, хоч сьогодні паде дощ, але можемо і почекати, можемо і пішки пройтися. Це корисно для здоров'я. І не треба нервувати, не треба нарікати на львівських перевізників. Поменшало за час АТО і карет швидкої допомоги у Львові. 4 машини відбули на схід. Це старі газелі. Медики певні, туди їм і дорога. Нарешті місто отримало сучасний медичний транспорт. 10 новеньких Пежо, запакованих за останнім словом техніки, вже готуються рушити за викликом. На нові машини ми ще очікуємо цими днями найближчими представників з Києва, які дають дозвіл на експлуатацію медичного обладнання, привозять вже до кінця весь пакет документів. Збирають гроші на транспорт для АТО і прості волонтери. Медики Майдану напередодні вже придбали у поміч нашим воякам одну санітарку ОАЗ. Обіцяють знайти та переобладнати ще кілька, які також запакують усім необхідним. По можливості будемо машини заповнювати всім необхідним. Це мають бути хірургічні набори, це мають бути також рації, GPS. Тетяна Муравель, Віталій Кубліков, Віталій Чвак. Головні новини Львова. Тимчасовий начальник на кріслі головного даївця області не втримався Степан Харабара. У середу зранку в обласному управлінні ДАІ представили нового очільника. Ним став полковник, який раніше працював в Хмельницькій автоінспекції, Олександр Хутняк. Представляв нового даївця головний міліціонер області Дмитро Загарія. Олександрові Хутняку 42 роки, він має 2 вищі освіти. Перша – це Кам'янець-Подільський аграрний університет, друга – університет МВС. Правоохоронець очолював Хмельницьку обласну ДАІ з 2011 року. Нагадаю, раніше обласним даївцем був Степан Харабара. Через не одну акцію пікету Харабару ніяк не могли представити особовому складу. Та все ж 17 липня Степан Миколаєвич таки почав офіційно виконувати свої обов'язки та протримався на посаді лише тиждень. Про представлення Харабари на посаді головного даївця преса та громадськість знали завчасно. Натомість про те, що обласною ДАІ керуватиме Олександр Хутняк, стало відомо вже після представлення. Сьогодні перший заступник начальника департаменту ДАІ МВС України Сергій Іванович Будник представив особовому складу управління тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління ДАІ у Львівській області полковника міліції Худняка Олександра Миколайовича. Від завтра комуністів у сесійній залі Верховної Ради України більше не чекають. Саме 24 липня вступає в силу закон, який забороняє фракцію КПУ. Втім, вже сьогодні нардепи не витримали і за чуприну виштовхали лідера комуністів Петра Симоненка в коридор. Львівські червонозоряні вважають такі дії нардепів антиконституційними і погрожують Європою. А от політологи і історики запевняють, завтра історичний для України день. Ви продали родину, ви продали людей, і це вас Господь Бог покарав. Ідіть, старі підерасти, ідіть. Коло терориста! Та чекати нардепи не захотіли, і Петро Симоненко опинився за дверима сесійної зали, хоча офіційно вже завтра комуністам у середину Верховної зась. Вчора підписав закон
який вносив зміни до регламенту, звернувся до президента, і президент вчора вечором також вже підписав в цілому цей закон. За заборону фракції комуністів проголосувало 232 депутати. Львівські члени КПУ такі дії вважають порушенням Конституції і апелюють до демократії. Мовляв, рішення українських нахаб депутатів не схвалить досі така ненависна для червонозоряних Європа. Політичні партії в Європі заперечують такі дії з боку влади української, тому що в Європі спокійно діє комуністична партія, ніхто її не забороняє. Заборона фракції – перший крок до декомунізації. Так вважають політологи. Наступним рішенням має бути заборона КПУ в Україні. В цьому питанні на Європу українці не мають зважати. Найкраще реакцію Європи, на реакцію Європи реагує держава Ізраїль. Коли їй треба вирішувати свої питання, вона вирішує свої питання. Чи це в Газі, чи на Західному березі, чи ще деінде. І Ізраїль шанують. А ту державу, яка на напівзігнутих ножках десь там підскакує, з нею рахуватися теж не будуть. Історик Іван Сварник нагадує, Європа перша відхрестилася від комуністів. Зі своїми каменями, спотиканнями і труднощами найважче було Німеччині. А от Україна свій шанс викорінити КПУ втратила ще в 1990 році, хоча спроби були. Заборона протрималася досить недавно, недовго, оскільки серед політичного істеблішменту України з'ясувалося, що є сили, які дуже нерішуче проводять українську незалежну політику. Свою діяльність КПУ в Україні почала ще в 1917-му. Тоді ця захоплива ідея в руках тиранів перетворилася на масові вбивства, переслідування і геноцид. Від початку існування Компартії до часів незалежності червоні керманичі винищили понад 30 мільйонів українців. Мирослав Маринович – нині віце-ректор Українського католицького університету. 4 роки заслання в Казахстані він пам'ятатиме завжди. Саме радянська влада оголосила його ворогом народу за участь в Українській гельсінській спілці. Для нього заборона КПУ – історичний момент. До мене вчора, до речі, подзвонив один мій родич і привітав мене з тим, що нарешті почата робота в Україні по декомунізації нашого суспільства. І це правильний крок у напрямку, якого ми не реалізували. У кулуарах Верховної наступним кроком називають кримінальні справи проти комуністів. Мовляв, СБУ має десятки папок з документами, які підтверджують, що КПУ сприяла сепаратизму і анексії Криму. Ірина Папірник, Олексій Шилковий, Мар'ян Павлик. Головні новини Львова. Зірковий аукціон для солдатів на Сході. Гаражний розпродаж та аукціон, де продаватимуть речі від зірок шоу-бізнесу, влаштують активісти громадських організацій «Рабів до раю не пускають» та «Автосотня». Так вони хочуть зібрати гроші на техніку та амуніцію для бійців у зоні АТО. Уже 4 рази активісти перевозили необхідні речі та продукти безпосередньо у військові частини у Луганській та Донецькій областях. Тепер поїхали в 5-й. Кожного разу намагаються купити, бодай, один тепловізор чи бронежилети, а також іншу техніку. Аби мати для цього більше грошей, оголосили гаражний розпродаж і аукціон від львівських і українських зірок. Серед перших свої речі вже передала співачка Ліля Ваврин. На черзі пакунки від Оксани Білозір і Каріни Плай. Очікують на особисті речі знаменитостей та, можливо, їхні сценічні костюми. Стати учасниками розпродажу або ж його покупцями запрошують усіх охочих. Акція відбудеться 8 серпня. Речі можна приносити на вулицю Коперника, 46, або у день аукціону безпосередньо в Палац мистецтв. Ці всі речі будуть продаватися кожні 15 хвилин з 6 до 8, 8 числа. Під час аукціону буде облікуватися кожна гривня і всі охочі, які будуть брати участь. І крім того, всім зацікавленим, ми як через наші сторінки в соціальних мережах, так і через різноманітні мас-медіа повідомимо, що купили, на яку суму, що зібрали, тому все прозоро, все чітко. І на цьому у мене все. Я вам лише нагадаю, що наші новини можна дивитися в інтернеті на порталі Західнет. Маєте що нам сказати, телефонуйте. А вже за мить наші традиційні рубрики. На все добре. Далі у випуску. Все більше магазинів та супермаркетів маркують російський продукт. Біля цінника вже з'явилися триколори. Економічно для нашої фірми це не понесло великих затрат, тому що дане маркування було виготовлено власними силами і до послуг друкарень ми не зверталися. Львівські художники допомагають військовим. Тарас Бенях відкрив благодійну виставку.
ніхто не може залишатися десь збоку. Засумували за грою. Енергетики, які нещодавно повернулися із відпустки, вирушили на тренування у Шацьк. Збори будуть нелегкі, фізично буде важко, але ми до того готові. Почала діяти ухвала про маркування російського товару на українських полицях. На торговців, які відмовляться це робити, міська рада може подати до суду. Ще вчора у супермаркеті «Арсен» маркування російської продукції не було. Сьогодні ж біля товару країни-окупанта – триколор. Економічно для нашої фірми це не понесло великих затрат, тому що дане маркування було виготовлено власними силами і до послуг друкарень ми не зверталися. Ми стараємося задовольнити всі потреби покупців, а покупцям вже вирішувати, чи будуть купляти вони товари російського виробництва. А от в рукавичці, кажуть, не чекали ухвали, аби почати маркувати російські товари. Щоправда, спершу просто вказували країну виробника. Зараз вже з'явилися ще й російські прапорці. Були готові до того, що впаде попит на цю продукцію, тому й почали менше її закупляти. Економічний збиток після такого маркування не зауважили. Я так думаю, що воно в нашій мережі воно перерозподілиться, тому що якщо там покупець мав на меті купити якийсь там миючий засіб, наприклад, то він там його все одно купить, тільки може не купить того російського виробника, а купить якогось іншого. У сільпо покупець також може вибирати продукцію, зважаючи на країну виробника. Щоправда, тут триколору немає. У підприємців ще одна складність. Навіть продавцеві ідентифікувати російський продукт не завжди легко, адже штрих-код часом не відповідає виробникові. До прикладу, ось на цьому батончику «Марс» код не російський, проте дуже маленькими буквами напис країни виробника таки є. Це теж сусідська держава. Найближчим часом позначати російський продукт повинні усі крамниці, великі та маленькі. Ми таким чином зможемо якби це поділити на дві групи. Насамперед, вибір для мешканця, а другий для того, щоб все-таки найбільшу кількість товарів ми могли виробляти в Україні. Покупці раді такому маркуванню, адже тоді вони не тратять багато часу, аби ідентифікувати продукт. Дуже потрібно, я так вважаю. Воно дуже допомагає, тому що інколи біжиш з роботи, десь вхопив і побіг, а тут чітко подивився і відвернувся від того, і все. Дуже позитивно до цього ставлюся, тому що, в принципі, я і до того перевіряла штрих-коди, так що для мене, але може як деякі люди... Зручніше їм дивитися на маркування, на штрих-коди перевіряти. Зорислава Кадикало, Віталій Чвак. Головні новини Львова. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Львівські митці знову допомагають українській армії. Цього разу художник та скульптор Тарас Бенях презентує свою творчість у галереї «Меланка Арт». Літні живописні етюди, створені на пленерах у Болгарії, Хорватії та Франції. Таким цього разу побачимо живопис Тараса Беніха, написаний за останні кілька років. Море підкупило львів'янина своїми яскравими барвами. Інші кольори, запах моря, тобто воно інакше є, ніж тут. І люди, які десь мешкають далеко від моря, вони якось... завжди мріють і якось по-інакшому ставляться до моря трошечки, ніж ті, які мешкають десь на побережжі. Не оминув увагою і жінок. Тарас Бенях часто презентує публіці свої творчі пошуки в оспівуванні жіночого тіла. Ця виставка благодійна. Разом із куратором художник надумав допомогти військовим. Ніхто не може залишатися десь збоку. Тобто, якщо я не можу десь якусь нести допомогу десь зі зброєю, мабуть, то ця допомога буде у вигляді, тобто, моєї праці. Ну, хотілося б так. Значить, ми так вирішили, що третина від вартості картин буде скерована на допомогу армії України. Кошти від продажу картин передадуть спільноті «Допомога армії України», яка збирає гроші і закуповує усе необхідне нашим захисникам. Ну, насправді, потрібно все і багато. Ми напряму спілкуємося з хлопцями, які там, ну, все потрібно, починаючи від продуктів харчування, засобів гігієни до бронежилетів, до касок, тепловізори. Ось тому збираємо, допомагаємо, чим можемо. Хто хоче долучитися до благодійності, може придбати картину або ж переказати гроші на рахунок. Реквізити є на сайті спільноти «Допомога армії України». Марічка Крижинівська, Володимир Квітковський, головні новини Львова.
чого хоче кожен, хто розпочинає ремонт ванної кімнати. Щоб все було красиво, швидко і недорого. Заїжджайте у торговий центр «Три слони». Економте час та гроші. «Три слони» – все для ванної кімнати. Кільцева дорога, виїзд з Городоцької. Мої шанування, спортивні новини до вашої уваги. Якщо не Донецьк, то Львів. Так резюмував капітан донецького «Шахтаря». Отже, якщо ситуація на сході країни не стабілізується, то саме арена Львів прийме домашні матчі гірників, принаймні у Лізі чемпіонів. Тим паче, що наш євростадіон донечани можуть вважати фортовим, адже саме тут вони обіграли принципового опонента «Динамо» 2-0 та здобули Суперкубок України. Однак не футболом єдиним. Перед матчем Львовом пройшов величезний марш єднання фанів. Пропонуємо вам заново пережити усі найяскравіші моменти великого відкриття футбольного сезону. У вересні Усик боксуватиме на арені Львів. Про це нам боксер розповів на Суперкубку України. Олександр поєднав приємне з корисним. І великий футбол подивився, і разом з К2 Промоушен почав перемовини про бій на євроарені. Розклад у спортсмена був насиченим. Зустрівся зі старими друзями і швиденько на футбол. Болював за «Динамо». Зізнався, підтримує киян ще з дитинства. Також Усик розповів, що колись сам грав за дитячу команду рідної Таврії. А футбол на бокс проміняв через брак коштів. Усю свою майстерність Олександр покаже 27 вересня на арені Львів. Хлопець вже навіть знає, з ким боксуватиме. Хоча ім'я суперника згадати не зміг. Якщо чесно, мені стидно, чесно, я не пам'ятаю. Якщо чесно, то мені соромно, але я не пам'ятаю. Я серйозно, не дуже над цим міскую. Для мене найголовніше – добре підготуватися. Мені його показали, ось з цим персонажем ти боксуватимеш. Треба робити те, те і те. Добре, а прізвище? Ну, а фамілія? Кольори старі, але форма інша. У новий сезон львівські Карпати гордо входять у новій формі. Барви не змінили зелено-білі, але додали трішки хорватських мотивів. Та й матеріал амуніції тепер як у апенінських команд. Новий гардероб Карпат оцінював наш Віталій Кулачковський. На нову форму Карпат фанам доводиться зачекати. Гравці запізнюються на цілий футбольний тайм. Але врешті виходять. На імпровізованому подіумі почуваються не так впевнено, як на полі, але задоволення не приховують. Це все екіпірування рицарів, мечі, їхній одяг. Відразу, напевно, якось перенісся в ті часи. Основна форма – зелено-біла. Смуги тепер значно тонші й не лише зелені, але й білі. Резервний комплект – зелений з традиційними для Хорватії квадратиками. Подивимося, як буде у матчах. Зараз важко щось сказати. То вже у грі перевіримо. Там ти пітнієш, матеріал відрізняється від попереднього сезону. Це як хорватська така. Ну, вона більш гарніша.
Ну і ця вже старша. Красива форма, є дві полоси, ну, дві різні полоси, зелена, біла. Красиво вони, можна сказати, поєднуються між собою. Гарна форма, головне, щоб красиво, гарно грали футболісти і б їм було зручно. Оновлена форма не лише ззовні. Поєднання поліестеру з котоном, саме співвідношення 94% поліестеру і 6% котону. В такій формі, ну, в даному складі тканини, в минулому році грала футбольний клуб «Валенсія» і футбольний клуб «Фіорентина». Зустрічають по формі, але проводжають за результатами. Тому гардероб гардеробом, але головне, щоб була гра. Головне – це форма футболіста, а не в якій формі грає. І я думаю, що перша гра дасть багато відповідей на ваші запитання. Ми стараємося підготовитися на всі 100%, щоб добитися максимально для нас результату позитивного. Невдовзі Карпати запрезентують третій комплект форми – червоно-чорний, а нову амуніцію випробують уже цієї неділі у виїзному матчі з Говерлою. Віталій Колочковський, Мар'ян Павлик. Головні новини Львова. Львів'яни підзарядять Волинь. Футзалісти «Енергії» нещодавно повернулися із відпустки та вже подалися на збори у Шацьк. На тренування зеленобілі вирушили із новоспеченим головним тренером Максимом Павленком. У команді з'явилося декілька нових облич, хоча остаточний склад ще не затвердили. Енергетики добряче засумували за грою. Тренуються на піднесенні, адже мають амбітні завдання на сезон. Щонайменше третє місце у турнірній таблиці. Хоча сподіваються і на чемпіонство. Я вам скажу так, будемо старатися якнайвище зайняти місце, а як Бог дасть, буде видно, побачимо це в кінці сезону. Ну, я зараз побачив, що саме головне в футзалі, як і в великому футболі, це фізичні кондиції. Чим більше команда фізично витривала, фізично, атлетично, сильні гравці. Аби не втрачати форми, футзалісти не дозволяли собі із головою поринути у відпочинок. Тренувалися навіть під час відпустки. Я продовжував завжди грати, тому перерви такої не було від футболу. Просто те, що з командою не було загальних тренувань. На збори хлопці взяли зі собою мінімум речей. Здебільшого це спортивний одяг. Енергетики кажуть, зосередяться на роботі. Збори будуть нелегкі, фізично буде важко, але ми до того готові. А щоб у дорозі не нудьгувати, спортсмени обговорюють суперкубковий матч. Буде надіятися, що «Динамо» виграє чемпіонат України. Буде надіятися, вона ще когось... І енергія. Ще когось візьмемо з гравців, бо то центри оборони в них, ти не знаєш, як нас на область лізь. Федюка би взяли в «Динамо» Київ, то би защита була сильніша. У Шацьку футзалісти пробудуть до 31 липня, а всередині серпня зеленобілі уже зіграють на Кубку Львівщини. Марічка Думич, Мар'ян Павлик. Головні новини Львова. Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре. «Екодім» – сучасні квартири в новобудовах Львова. Без прихованих оплат. Літні ціни на квартири в будинках на вулиці Інструментальна Мазепи та під Голоском. «Екодім» – 247 0007. www.ekodim.com.